Прямий вітання в ефірі Суспільного та Українського радіо «Полтава» програма «Тема дня». Полтавщина стала першим регіоном, де закінчили підрахунок голосів. Про результати голосування в області, про порушення у день волевиявлення і під час підрахунку голосів розкажуть Юрій Северин, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців апарату Полтавської облдержадміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. І Юрій Сулаєв, начальник відділу комунікації поліції Полтавщини. Добрий вечір. Спочатку поглянемо на результати волевиявлення виборців на Полтавщині. Результати голосування на Полтавщині. На 8 територіальних виборчих округах опрацювали 100% протоколів. Це голоси 735 906 виборців Полтавщини. За підсумками голосування лідирує Володимир Зеленський – 35,62% голосів. Далі Юлія Тимошенко. Вона набрала 15,86%. За Петра Порошенка проголосували 10,6%. Юрій Бойко набрав 9,49% голосів виборців. Ігор Смішко – 7,66%. За даними прес-секретаря Центру виборчкому Костянтина Хівренка. Пане Юрію, на Полтавщині лідирує Зеленський і Юлія Тимошенко. Так, обрали наші жителі області. А от чи ви маєте інформацію про те, які уподобання в інших регіонах? Ну, інші регіони так само обрали Зеленського. Якщо дивитися, майже всі області України лідирує, перше місце займає Зеленський. В той час, як друге, третє місце вже варіюється, в залежності від того, який це навіть не область, а регіон більше країни знаходиться, тому що в одних регіонах є кілька областей, де Тимошенко, більшість областей Порошенка другим місцем іде, і навіть є в нас результати, де Бойко виходить так само на друге місце. Якою була явка виборців на Полтавщині у порівнянні з іншими роками? Цьогорічні вибори у нас принесли більшу явку. Це ми могли бачити ще з неділі, з самого ранку прогнозувати, коли кількість виборців на дільниці прийшли ще до відкриття самих дільниць, до 8 ранку вже стояли в черзі і були готові проголосувати. Тому ми прогнозували, можливо, що навіть буде ще більше, ніж ми отримали на закриття. Ну, закрились майже 66%, там 65 трішки. Це все рівно вище, ніж була в 2014 році. Тоді ми 64% мали явку, але лише на 1%. Разом з тим, ми шосте місце по Україні, Полтавщина, за активністю виборців, які прийшли на виборчі дільниці по чисельності взяти участь в голосуванні. Як спрацювали на виборчих дільницях у день голосування і які порушення були зафіксовані під час волевиявлення людей? На виборчих дільницях в цілому спрацювали добре. Значних таких порушень не було, системних порушень, які могли вплинути на хід виборчого процесу, на результати волевиявлення, також ми не відзначили. Ті порушення, що мали місце, вони були досить незначними і інколи навіть курйозними. Думаю, Юрій Вікторович теж скаже по правоохоронних органам, які вони фіксували. Так само там серйозних порушень не було, таких, щоб можна було осіб притягувати до відповідальності. Фактів фальсифікації, як таких зафіксовано, також не було. Тому в цілому можна говорити, що вибори пройшли спокійно і контрольовано. Прокоментуйте випадок перешкоджання роботі працівника опори на одній із дільниць. Вам відомо про цей факт? Відомо про цей факт, так, але знову ж таки, ті порушення, які мали невеликі, що ми говорили, і даний випадок по опорі говорить про неповну компетентність самих членів комісії, які не знаючи, що законодавство дозволяє спостерігачам, які знаходяться на виборчій дільниці, фіксувати виборчий процес і те, що на ньому відбувається. І в силу цього незнання вони якраз і перешкоджали здійсненню діяльності спостерігача опори. Але, знову ж таки, їм пояснилося, роз'яснилося, питання знято. Просто факт був, да, мав місце, він зафіксований, але разом з тим врегульовано. Ну, так само, як і по інших було, що протягом дня виникали. Тому всі вирішувалися під час появи інформації в невідкладному режимі. Не досконало проводилося навчання перед самим виборчим процесом? Чому така? Мабуть, був відбір членів комісії, окружні дільничні комісії, вони формувалися за поданням кандидатів. І от за рахунок того, що кандидатів у нас цього разу дуже багато, да, у нас всі вибори йдуть рекордними темпами по 2009 році кампанія, кожен показник, він рекордним порівняно з попередніми виборами. Так само у нас і по кількості кандидатів найбільше, відповідно, у нас найбільші комісії виборчі, хоч окружні, хоч дільничні.
І просто не вистачало, певно, кандидатам фахових людей, яких запропонувати в цій комісії, і брали всіх, хто хотів, мав можливість працювати в комісії. І тому, коли в комісії 30 людей, а з них лише там 5, наприклад, може говорити про виборче законодавство і знає, як проходити, хоча б, да, трішки, так, хоча б по діагоналі його читало, а інші ні. Знову ж таки, рішення приймається колегіальне, вони за нього голосують. І досить часто ми трапляємося з ситуацією, навіть коли проводиш навчання для дільничних комісій чи окружних комісій, вони говорять, а ми на минулих виборах були, ми знаємо, як це робити. Хоча існують нюанси, які міняються з одної виборчої кампанії в іншу виборчу кампанію. Не можна все взяти і перенести. Так само і ситуації з цими виборами. Навчання проводилося, навчання всі пройшли, але знову ж таки, за кількості, от дільничні комісії, якщо взяти, в області у нас 19 тисяч членів дільничних виборчих комісій. Звісно, кожного з них навчити неможливо, тим паче, що вони сформовані, у нас вже були після 12 березня. Навчалися, якщо про дільничні виборчі комісії говорити, лише керівний склад. Окружні виборчі комісії, 15 осіб було обмеження, не можна було більше взяти, не було можливості ні технічної, ні матеріалів надати. Матеріали взагалі надавалися 4 там посібника, інструктивних матеріалів на всю окружну виборчу комісію. Коли була підготовка до процесу, ніхто не думав, що буде 40 кандидатів зареєстровано і такі великі комісії поформовані. Тому, наскільки можна було, їх пронавчили, проінструктували, вони знали. Ну, деякі нюанси ми бачимо, але добре, що це не ті нюанси, які могли б впливати на щось. Попереду другий тур, тому якісь недоліки враховані, так? І... Ну, максимально буде все враховано. Ми зараз продовжимо ще аналізувати те, що ми мали до 31 березня і 31 березня, але знову ж таки, на другий тур буде переформування комісій. І тепер будуть представники лише від двох кандидатів. Чи потраплять в їхні подання представники від інших кандидатів, які зараз працювали на дільниці, чи, можливо, вони замінять зовсім своїми людьми. Тобто, якщо будуть такі ще заміни, ми знову отримаємо, що частина в нас працює на виборах, частина прийде нових. Дякую. Юрій Васильович, запитання до вас. Більш детальніше про порушення, які відбулися під час виборів, у день голосування. Вся інформація до вас надходила, будь ласка. Я хотів би продовжити в тому ж руслі, що говорить пан Юрій. І справа в тому, що ці вибори пройшли спокійно, як ніколи на території Полтавської області. Діяли всі абсолютно злагоджено і обмінювалися оперативною інформацією як від дільничних виборчих комісій, тобто всі голови дільничних виборчих комісій реагували адекватно і дуже швидко, повідомляли правоохоронців навіть про якісь спроби вчинити правопорушення. Також була тісна співпраця із спостерігачами від громадянської мережі «Опора» і іншими спостерігачами від громадянського суспільства. Ми майже 24 години на добу були на зв'язку із спостерігачами із іноземних держав. Слід зазначити, що за нашою інформацією на території області працювало в день волевиявлення до 700 іноземців. І зрозуміло, що певний проміжок часу вони працювали в нас, потім, можливо, їздили в інші регіони. Деякі спостережні місії перебувають постійно тільки у Полтавській області. Ми з ними постійно спілкуємося. Це і представники ЕНЕМО, і КНАДЕМ, і ОБСЄ, і ряд інших спостерігачів, навіть із Посольства Сполучених Штатів Америки, є особи, які зареєстровані при ЦВК і якраз здійснювали спостереження за волевиявленням, за відкритістю, прозорістю, демократичністю виборів на території нашої і сусідньої області, Харківської, зокрема. Тому тут треба подякувати і нашим громадянам, які проявили високий рівень правосвідомості в основному на всіх дільничних виборчих комісіях, і подякувати роботі дільничним виборчим комісіях, незалежно від того, що вони мали обмаль часу для самопідготовки, вони все одно проявили доволі таке серйозне ставлення. За винятком окремих моментів, звичайно, воно ж завжди, як кажуть, не без пригод, але ці повідомлення і ці порушення, які були зафіксовані, реально вони не впливали на хід волевиявлення або якусь, не вчиняли якусь загрозу зриву будь-якої дільничної виборчої комісії і так далі. Якщо говорити безпосередньо про такі характерні порушення, які фіксувалися. Ну, почнемо з того, що в день волевиявлення громадян від початку і до завершення, от за цю добу з 00 годин 31 березня до 24 години 31 березня, поки не закрилися всі дільниці аж до півночі,
ми загалом зареєстрували 118 інформацій від громадян про ймовірне порушення виборчого законодавства. Якщо говорити про порушення, які стосуються безпосередньо дільничних виборчих комісій після закриття о 20-й годині, то вночі ми отримали 15 таких інформацій, переважна більшість із яких не підтвердилася, а інша частина, вона була спрофілактована в процесі роботи, ті всі недоліки були врегульовані і усунуті. В тому числі, наприклад, перешкоджання одному із спостерігачів, було проведено відповідне роз'яснення і потім відновлена робота спостерігачів. Тому були різні моменти. Якщо говорити про найбільш розповсюджені порушення, то ми почали їх фіксувати з 8-ї години ранку, коли ми отримали інформацію, у нас 1261 дільнична виборча комісія запрацювала з 8-ї ранку, і вже о 8.05 ми почали отримувати інформацію про те, що деякі комісії почали відкриватися із запізненням. Угу. Це були три дільничних виборчих комісії, які відкрилися на кілька хвилин із запізненням. Це в місті Кременчук і одна дільнична виборча комісія – це в місті Полтава. Там відбувалася зміна голови дільничної виборчої комісії, і в зв'язку з цим дещо не розрахували час, і десь в межах там 8 хвилин вони затягли сам процес відкриття. І одна дільнична виборча комісія з запізненням на кілька хвилин відкрилася в Диканському районі. Потім почався сам процес голосування, абсолютно проходив спокійно, рівно, виважено. Із найбільш характерних порушень, які фіксувалися на території області, це спроба громадян отримати бюлетені за своїх родичів. Було таке, що жінка приходила з двома паспортами своїми чоловіка і просила видати їй бюлетень, щоб проголосувати за себе і за нього. Звісно, дільнична виборча комісія не здійснила такого протиправного кроку і повідомила про це поліцію, провели роз'яснення і, по суті, попередили дане правопорушення. Тобто, і людину не притягали, просто роз'яснили законодавство людині, і вона зрозуміла, хоч і не зовсім задоволена була тим. Була спроба в одному з районів отримати бюлетень по військовому квитку, ще хтось вимагав, щоб йому видали на водійське посвідчення, але до честі всіх дільничних виборчих комісій такі правопорушення були, спрофілактовані, була проведена превентивна робота, вони не сталися. Також був випадок, коли у нас у місті Пирятинь прийшла жінка, отримала бюлетень і демонстративно порвала його в залі дільничної виборчої комісії. Ще один випадок був, коли у нас у місті Полтаві, у Подільському районі, прийшов чоловік, який отримав бюлетень для голосування, забрав його, вийшовши з кабінки, не вкинув до урни для голосування, забрав його, пішов з дільниці. Знову ж таки, до честі дільничної виборчої комісії спостерігачів, вони терміново повідомили наряд поліції, який працював по охороні публічної безпеки. Хлопці по гарячому сліду наздогнали чоловіка, зупинили його, цей бюлетень вилучений, він доставлений до Подільського відділу поліції, він нестиме, до речі, кримінальну відповідальність. Чому я на цьому акцентую увагу? Бо нас очікує другий тур. Так. Подібні випадки, вони кваліфікуються як кримінальний злочин, і за це людина може отримати реальний термін позбавлення волі або величезний штраф. Тому, от до прикладу цього, хотілося б, щоб із-за таких моментів люди не отримали кримінальне переслідування. Аналогічний випадок був у нас і в Кременчуці, там також відкрите кримінальне провадження. Точно такий, як і в Подільському районі. Взяв, забрав з собою і хотів, чи на пам'ять, не зрозуміло для чого, це вже встановить слідство. Був один і курйозний випадок, зокрема, у місті Горішні-Плавні. Тут уже, скажімо так, не побачили ні спостерігачі, ні дільнична виборча комісія. Людина прийшла, літня людина, отримав чоловік бюлетень, зайшов в кабінку для голосування, вийшовши з кабінки для голосування, постояв трошечки в залі і потім пішов повз урну, не вкинувши бюлетень. Його ніхто не помітив. Але помітив його сусіда, який голосував в сусідній кабінці, тому що вони разом отримували бюлетені поруч, і той отримав бюлетень. Вийшов з ним і побачив, що чоловік, який з ним разом отримував бюлетень не вкинув, а пішов. Він кинув свій бюлетень і повернувся і сказав, що він побачив, що людина вийшла з бюлетенем за межами дільничної виборчої комісії. Ну, відповідно, було оперативне реагування, і поки він повідомляв про це правопорушення, той чоловік повернувся назад. Дав пояснення дільничної виборчої комісії і поліцейським, що він прийшов голосувати, отримав бюлетень, зайшов у кабінку, розвернув кандидатів,
за кого голосувати і не зміг їх розглядати, оскільки в нього втрачений зір. І згадав, що він забув окуляри в автомобілі. Він спустився, забрав окуляри, зайшов в кабінку, проголосував, кинув бюлетень. А ось у нас ще був такий випадок на одній з виборчих дільниць. Почали відкривати скриньку і рахувати голоси ще до завершення процесу голосування. Так. За це яка відповідальність? Так, це була така інформація на одній з дільничних виборчих комісій. Це було в місті Полтаві. Туди була направлена оперативно-розшукова слідча група. Також про цю інформацію повідомили нам спостерігачі. В процесі роботи, це було в лікарняному закладі, де було трошки більше 10 пацієнтів, вони всі проголосували, і ну, затвердженнями голови дільничної виборчої комісії він порадився з окружною, чи можна вже підводити підсумки. Ну і хтось когось не зрозумів, він зрозумів, що можна, вони винесли на розгляд комісії, чи можна вскривати, оскільки вже 100% проголосовано в цій лікарні пацієнтів, і вони комісійно, всі разом, члени комісії, проголосували, щоб розпочати раніше, так, ну, можливо, люди хотіли додому швидше. Вони розпечатали, і відповідно це було задокументовано слідчою оперативною групою. Це є порушенням виборчого законодавства, такого вчиняти не можна. Це теж є, може бути прецедентом для того, щоб його врахувати і в наступному другому турі таких помилок не робити. Так. І тут все залежало тільки від того, чи визнає окружна виборча комісія ці бюлетені дійсними чи недійсними. Угу. От якщо б окружна виборча комісія їх не прийняла і визнала такими, що зіпсовані, людина б несла реальну кримінальну відповідальність за псування виборчих документів. Оскільки на фінішній прямій порозумілася дільнична виборча комісія з окружною виборчою комісією, і вони бюлетені ці прийняли і визнали їх як законними, тому підстав для того, щоб притягувати людину до кримінальної відповідальності, у поліції на даний момент немає. Я думаю, що, скоріш за все, буде вжити якісь заходи дисциплінарного впливу вже на рівні ОВК до голови ДВК. Невідомі напали на поліцейського, який охороняв виборчу дільницю в Полтавській області. Прокоментуйте цю ситуацію, чи знайшли цих молодиків? Так, зараз на даний момент ще особи не встановлені, але події сталися в місті Лубни, коли вже дільнична виборча комісія була зачинена. Це було десь близько 21-ї години, коли один із сержантів, із поліцейських сержант, який ніс службу по охороні публічної безпеки в цій дільниці, зв'язався зі своєю дружиною, яка виявила бажання навідати його в дільницю і принести якісь продукти харчування. Ну, говоримо так, як було. Він вийшов її зустріти. Із дільниці, де був його напарник, і побачив поруч двох молодих нетверезих людей, які вели себе непристойно, висловлювали певну агресію і на адресу поліцейського, були нетверезими. Він їм зробив зауваження, Вони замість того, щоб припинити правопорушення, миттєво зреагували, нанесли йому кілька ударів в голову і втекли з місця подій. Він зараз проходить обстеження в лікарні, щоб з'ясувати, яка ступінь тяжкості тілесних ушкоджень. Але в будь-якому випадку вже відкрите кримінальне провадження за статтею 345 частиною 2 Кримінального кодексу України. І ці люди будуть нести кримінальну відповідальність після того, як вони будуть встановлені. Я сподіваюся, що поліції вдасться знайти цих молодих хлопців, але їхні дії не пов'язані з виборчим процесом. Це, скажімо так, банальні хуліганські дії з боку нетверезих молодих людей, які неадекватно відреагували на зауваження поліцейського. І щодо вас запитання, от були зареєстровані випадки, коли люди під час голосування знаходили у списках своїх померлих родичів. І чому це відбувається із року в рік? Поясніть, будь ласка. Ну, такі випадки дійсно є, вони були і раніше, були на цих виборах, будуть на другому турі, будуть на майбутньому. Чому така ситуація? Відбувається це, от ті, хто знаходить, вони там знаходять в списках, і воно так і залишається, бо нікому вони про це не говорять. Да, вони можуть іншому виборцю сказати, вони можуть там з друзями, знайомими про це поговорити, але інформація до Державного реєстру виборців не доходить. Угу. Тобто саме тому і трапляються у нас випадки, коли, виявляючи невідповідність, особа померла, вона може бути 5-10 років тому померла і так далі, або там ще й до 2000-х років ми маємо такі випадки, коли померли, кажуть, та він 20 років вже помер, а в списках є. Або запрошення йому принесли, ще не дивлячись, люди не бачать, є в списках чи ні. Так це принесли моєму сусідові, якого тут уже давно немає і так далі. Тобто воно так чому залишається? Тому що це інформація про померлих давня. Так? Поновлення державного реєстру відбувається щомісячно на основі поточних даних. Тобто, якщо говорити саме за померлих, то подають органи юстиції ДРЦС, вони подають за тих осіб, які померли минулого місяця. Тобто вони, наприклад, в березні подають за тих, хто був в лютому помер.
потім на наступний місяць подають знову за попередній місяць і так далі. Якщо маємо інформацію, наприклад, померла особа, ну, з якихось підстав не внеслася юстиція, да, не було її свідоцтво виписано. Наприклад, він виборець може бути Полтави, помер він, наприклад, в Києві. Полтавський відділ ДРЦС його не обліковує, тому що свідоцтво про смерть йому виписано. Наприклад, діти забрали, він помер в Києві. Так? Там його облікували, там залишився. Повинен київський відділ подавати в наш відділ полтавський інформацію про цю померлу особу. Але інші області не завжди подають цю інформацію своєчасно, тому що вони повинні направити її, це не в електронному вигляді відбувається і так далі. Полтавські ж не можуть отримувати цю інформацію, хоча в них там свій облік ведеться по реєстру, але знову ж таки, оскільки вони актовий запис не здійснювали, вони про нього не подають. Це одні випадки. Другі випадки можуть бути за кордоном. Якщо виборець, він діючий виборець України, наприклад, Полтавської області, помирає за кордоном, знову ж таки, такі громадяни ніяк не обліковуються. Ну і третя підстава може бути, це якщо помер дійсно давно, це до того, поки почав працювати реєстр в тому вигляді, як він працює зараз, коли здійснюється постійне поновлення щомісячне, і інформація померлі ще там 10 років назад, вона й залишилась, вона нікуди не дінеться. Якщо пам'ятаєте, в 2009 році було первинне включення всіх виборців, тоді ще кожному розсилалися такі іменні повідомлення про те, що вас включено до Державного реєстру виборців, звірте інформацію, в разі невідповідності, повідомте і так далі. Тоді кожному виборцю, які були в системі, це та система звідки взялося? База, основа бази – це вибори 2005 року. От списки виборців 2005 року, які були, вони лягли в основу. А потім ми з 2005-го напрацьовувалися далі і плюс вичищали всі неточності, що були на виборах 2005 року. Тому якщо була померла людина на той період, і про неї ніхто не прийшов, не сказав, то вона ніде й не дінеться. А та ж сама юстиція, навіть ми не можемо уточнити. Тобто це повинні там прийти рідні, наприклад, зі свідоцтвом про смерть і сказати, що в мене от в списках ми бачили таку-то особу, ось вона померла, будь ласка, відредагуйте. Тобто не проблема, зробимо, але ж була б інформація так, належним чином. Свідомість самих жителів. Да. Тому що на дільниці, вони часто приходять, кажуть, на дільниці побачили. На дільничній комісії вони, члену комісії, наприклад, який на списках чи на бюлетнях видаючи, сказали про це, і там воно залишилося. Потім кажуть, так я ж на минулих виборах казав, а він опять є. Ну сказали, що на дільничній комісії, а дільнична комісія не має права ні виключати зі списку виборців, ні, вона не редагує його на наступні вибори. Так що ще одне запитання. От 30 березня був день тиші. Чи були в області зареєстровані випадки порушення законодавства України? Ну, я знаю, що фіксування були, і були там скарги подавалися відповідні, але вони, скажімо так, не зовсім порушення в плані тиші, тому що те, що фіксувалися, фіксувалися білборди, да, які знаходилися. Так. Ну, всі, то їх бачили по місту і не тільки, по території області вони були. Але якщо подивитися на них, це так звана непряма агітація. Тобто на ній немає вихідних даних, що кандидат. Режим тиші вони якби не порушували. Тобто ми, ну, більшість бікбордів мали що? Формального порушення тут немає. Одне-два слова і все. І без прив'язки до конкретного кандидата. Ми могли впізнавати їх там по символіці, по кольорах і так далі. Вона впізнавана. Але це так звана прихована агітація. Всі кандидати нею і не тільки на цих виборах користуються, але знову ж таки прив'язати і сказати, що це саме ти зробив і що це твій білборд, ну, можливо, але дуже проблематично. Тому просто це не врегульовано на законодавчому рівні. Вона, ну, скажімо так, умовно ми розуміємо кольори, кольорографічне зображення, там які можуть виступати політичні сили. А чисто юридично немає підстав для притягнення ні до адміністративної, ні до кримінальної відповідальності. Тут відповідальність тільки морально-етична і політична. Тобто це все на совісті тих людей, хто це зробив. І хоча в законодавчому плані це можна відрегулювати, якщо буде норма закону, відповідно буде відповідна реакція. Це так само, як не врегульовано у нас іще відповідальність за вчинення порушень виборчого законодавства в мережі інтернет. Якщо особа на своєму аккаунті щось пише, як на власному, то згідно чинного законодавства притягти її до відповідальності немає можливості на даний момент. Це теж потребує врегулювання на законодавчому рівні. Тобто ми можемо фіксувати тільки де реально людина вчиняла. Ну, наприклад, в День тиші в нас були розповсюдження, наприклад, конкретно газет. От вони зафіксовані, це чітко адміністративне правопорушення, стаття 212 зі значком 10.
За це передбачені штрафні санкції, це задокументовано, особи будуть встановлені, притягнуті до адміністративної відповідальності. Тобто чіткий є повністю чітка агітація, чітке порушення, воно зафіксовано і буде реалізовано. От. А що стосується якраз оцих білбордів, які не несуть жодної інформації щодо виборів, а тільки загальна фраза, якась кольорографічна гама, то тут з юридичної точки зору підкопатися складно. Ну і ми прекрасно розуміємо, що у кожного політичного штабу працюють цілі групи юридичних консультантів, які чітко вивчають законодавство і шукають ті шпаринки, де можна уникнути відповідальності і десь зманіпулювати. Тому ну, це, ще раз кажу, це якраз є завданням на майбутнє, можливо, ці прогалини заповнити в чинному законодавстві і не дати можливість маніпулювати. Дякую. Дякую за те, що завітали в студію, нам всім роз'яснили про ситуацію, яка відбулася під час голосування. Про перебіг голосування на Полтавщині, а також про порушення, які зафіксували в області у день виборів президента, розповіли Юрій Северин, начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців апарату Полтавської облдержадміністрації, і Юрій Сулаєв, начальник відділу комунікації поліції Полтавщини. Нагадаю, ви дивилися нас на Суспільному та слухали в ефірі Українського радіо «Полтава». Для вас працювала Марина Проскурняк. Дякую за увагу, побачимось.